Харківщина – територія без корупції. Всеукраїнська громадська організація «Антикорупційний форум» розпочала на території Слобожанщини проєкт, який сприятиме підвищенню правової грамотності населення. Харківське територіальне відділення антикорупційного форуму було створено у 2001 році. На сьогоднішній день ми реалізуємо дуже багато мероприятий, направлених на правове образування бізнесу, населення нашого, на тему предотвращения коррупции, на противодействие коррупционным проявлениям. Обучаем и оказываем юридическую помощь предпринимателям, и не только предпринимателям, и гражданам, для того, чтобы они могли защитить свои права. У нас очень много обращений от участников боевых действий, которых ущемляют и субсидии в связи с тем, что коммунальные тарифы подорожали. Есть вопросы и по субсидіям, і по льготним, і по пенсіям, які ми теж допомагаємо їм вирішити. Програмою антикорупційного форуму вже заплановані безкоштовні семінари за участі юристів з питань ведення бізнесу та інші заходи, спрямовані на підвищення юридичної обізнаності громадян. Усе заради того, щоб люди знали свої права і як захистити себе за допомогою юридичних інструментів. Керівник сектору Державної регуляторної служби у Харківській області Олександр Колесников розповів учасникам зустрічі про нововведення у законодавстві і звернув увагу на питання, відповіді на які планує широко розкрити на наступних семінарах. О тех проблемах, которые у нас существуют в дерегуляции, поскольку семинар был этому посвящен, отсутствие той политической воли, которая постоянно говорится, но которая, к сожалению, не реализуется. И хотела сказать о том, о роли общественности, о роли общественных организаций в реализации той регуляторной политики, целей дерегуляции, о которых на сегодняшний день идет. О том, что необходимо объединяться и необходимо идти совместным фронтом для достижения этих целей. Долучитись до побудови суспільства без корупції можуть усі громадяни, зацікавлені в підвищенні якості життя в Україні. Нині у лавах антикорупційного форуму – підприємці, активні пенсіонери, громадські активісти.